Із нагоди дня народження видатної українки її вірш «Контраспем сперо» трьома мовами прочитала посол Канади в Україні Лариса Галадзе. У неї, до слова, українське походження. Відео дипломат записала українською, англійською та французькою мовами. Чи то так у жалю в голосині проминуть в молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. So in fields full of gloom and dejection, I shall plant my flowers of cheer. I shall plant in the frost vivid flowers. Sur la pente abrupte de la montagne, comme on porte la croix, je porterai ma pierre.